Усіх вітаємо, любі друзі! В цьому випуску ЛНЗ та Полісся оформлюють трансфери африканців. Вернедуб обрав команду на новий сезон. Збірна Іспанії отримала неприємні новини після групового етапу чемпіонату світу. Динамо Київ покинуло відразу 4 гравці перед стартом в Лізі Європи. Любі друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. ПСЖ ухвалив рішення щодо Забарного. Французький ПСЖ продовжує працювати над посиленням центру оборони і вирішив купити захисника Тоттенгема Крістіана Ромеро. За інформацією французької преси, лондонський клуб оцінює 27-річного чемпіона світу у складі збірної Аргентини у 80-90 мільйонів євро. Зазначається, що Ромеро має замінити у складі парижан Іллю Забарного. Що стосується самого українця, то його доля поки залишається невизначеною. Наймовірніший сценарій – це трансфер в англійський Ліверпуль. Харків оголосив, де проводитиме домашні матчі в наступному сезоні. Футбольний клуб «Харків» на офіційному сайті оголосив про те, що домашні матчі нового сезону команда проводитиме у Києві на арені «Лівий берег». Минулий чемпіонат Харків відіграв у Житомирі на стадіоні Полісся. Раніше Харків уже виступав на арені «Лівий берег», але потім через конфлікт навколо вболівальників був змушений змінити стадіон. Наразі сторони знову домовилися про співпрацю. Сезон УПЛ команда розпочне матчем проти Вереса. ЛНЗ готує трансфер нападника-легіонера. Туніський нападник з Факсьєна Омар Бен Алі привертає увагу ЛНЗ. Про це повідомляє видання Africa Food. За інформацією джерела, сторони досягли згоди щодо контракту терміном на 5 років, який буде підписано після медичного огляду, запланованого на найближчі дні. Сума угоди становитиме 1,3 мільйона євро. У минулому сезоні на рахунку Омара Бен Алі 27 матчів на клубному рівні, в яких він встиг забити 11 голів і віддати 2 асисти. Юрій Вернедуб визначився з клубом на найближчі 2 роки. Відомий український тренер Юрій Вернедуб і азербайджанський Нефчі домовилися щодо продовження співпраці на 2 роки. Про це повідомила прес-служба клубу з Баку. Новий контракт досвідченого спеціаліста буде діяти до літа 2028 року. Вернедуб подякував керівництву клубу та вболівальникам за виявлену йому довіру. Відзначимо, що азербайджанський клуб після приходу українського тренера завершив сезон на 4-му місці, забезпечивши собі місце в Лізі конференцій. Полісся офіційно оголосило про перший літній трансфер. Вінгер Карабаха Леандро Андраде перейшов у Полісся, повідомив телеграм-канал клубу. Зазначено, що це повноцінний трансфер. Контракт із 26-річним гравцем збірної Кабо-Верде, який також має громадянство Португалії, розрахований до кінця червня 2029 року. Фінансові деталі не вказані. За інформацією видання «Тато Таке», сума трансферу склала близько 3 мільйонів євро. Новачок виступатиме під 11-м номером. Андраде переїжджає до Житомира у статусі 4-разового чемпіона та володаря Кубка Азербайджану. У складі Карабаха Вінгер провів 213 матчів, у яких забив 60 голів та віддав 61 результативну передачу. У сезоні 24-25 він завоював звання найкращого бомбардира внутрішнього чемпіонату, записавши на свій рахунок 15 забитих м'ячів. Шахтар знайшов підсилення під Лігу чемпіонів і вже підготував мільйони. Донецький Шахтар проявляє конкретний інтерес до молодого бразильського нападника Сантоса Матеуса Шав'єра, повідомляють бразильські медіа. За інформацією джерела, бразильський клуб розглядає можливість продажу гравця для покращення фінансового балансу. Футболіст не вважається ключовою фігурою команди та поки що не повністю інтегрований до основного складу. Зазначається, що Шахтар уже зробив офіційну пропозицію за гравця, яка складає близько $5 мільйонів.
За першу команду Рибхавбек провів 10 матчів, у яких гольовими діями не відзначався. У молодіжній команді Сантоса на рахунку Шав'єра 21 гол та 1 асист у 58 іграх. Два вінгери збірної Іспанії ризикують більше не зіграти на чемпіонаті світу. Вінгер збірної Іспанії Єремі Піно ризикує пропустити решту чемпіонату світу. Також існують побоювання щодо травми, якої зазнав Ніко Вільямс. Піно та Вільямс отримали ушкодження після виходу на заміну в другому таймі замість Алекса Баени та Ламіна Ямаля, відповідно у матчі третього туру групового етапу проти Уругваю. Піно травмував ключицю, а Вільямс відчув проблеми в районі паху. Якщо футболісти вилетять до кінця чемпіонату світу, збірна Іспанії не зможе викликати їм заміну. Кінцевий термін для внесення змін до заявки сплив за 24 години до першого матчу кожної команди на турнірі. Враховуючи дистанцію турніру, іспанцям буде дуже важко, якщо обидва їх вінгери вилетять до кінця турніру. На Ямалі та Алексі Баені далеко можна не витримати. Особливо болісною є втрата Вільямса, який є ключовою фігурою цієї збірної Іспанії, і саме завдяки ньому команда з Європи і тріумфувала на минулому Євро. Єдиний плюс для іспанців – це слабка сітка до півфіналу, де не буде топ-суперників на 3 стадіях. Але проти французів у півфіналі без ростеру та лавки буде дуже важко, а тому ми думаємо, що іспанці не зуміють вийти у фінал чемпіонату світу з футболу. «Динамо» втратило 4 гравців перед стартом в кваліфікації Ліги Європи. Головний тренер київського «Динамо» Ігор Костюк не зможе розраховувати на 4 гравців у першому кваліфікаційному раунді Ліги Європи. Білосині втратили захисника Владислава Захарченка, півзахисників Романа Саленка, Кирила Осипенка та Миколу Михайленка. Захарченко і Осипенко травмувались під час контрольного матчу з чеською Славією. Владислав пошкодив зв'язки гомілкостопу і протягом 6 тижнів буде змушений носити ортопедичні пристрої. У Кирила лікарі діагностували ушкодження колінного суглоба. Талановитий гравець перенесе операцію в Барселоні, а його орієнтовні терміни відновлення будуть відомі пізніше. Саленко травмував м'яз передньої поверхні стегна, тому змушений повернутись до Києва, де проходитиме реабілітацію протягом місяця. Михайленко пропустить стільки ж через перенесену операцію на колінному суглобі. Нагадаємо, суперником білосиніх у першому раунді Ліги Європи стане румунська Університатя Клуж, з якою українська команда зустрінеться 9 та 16 липня. А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, вам за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.